Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання, друзі. Долучайтеся до нашого ефіру. Долучайтесь до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. У повідомленні прес-служби Офісу президента України зазначено, що учасники тристоронньої контактної групи з урегулювання ситуації на Донбасі домовилися про спільне патрулювання в районі селища Шуми Донецької області за участю представника-координатора від ОБСЄ. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні ТКГ 9 вересня. 10 вересня цю інспекцію скасували, оскільки з боку окупантів з'явилися нові вимоги та претензії, що суперечать одна одній, порушують домовленості, які були досягнуті в рамках тристоронньої контактної групи. Йдеться на офіційному сайті Міністерства оборони України. Чи вплине ця ситуація на гуманітарне розмінування на сході України та як протидіяти вибуховим загрозам? Будемо шукати відповіді на ці питання сьогодні у програмі. Допоможе нам в цьому наша гостя Наталія Аляб'єва, правозахисниця, експертка з дотримання прав людей на сході України. Вітаємо вас. Доброго дня. Отож, пані Наталія, чи вплине ця ситуація, про яку ми тільки що згадували, на розмінування, на гуманітарне розмінування на сході України? На мою думку, особиста ця ситуація і гуманітарне розмінування ніяк не співпадають. Тобто це домовленості, які були на тристоронній контактній групі, і незалежно від того, чи буде, чи не буде ця подія, гуманітарне розмінювання в Україні йде. І вже декілька років воно йде успішно. На жаль, вже в Україні шостий рік війни, і це питання гуманітарного розмінування досі залишається актуальним. І ще багато років воно теж буде залишатися актуальним, тому що відповідно до організації, до звітів організацій, які займаються гуманітарним розмінуванням в Україні, а це, можна сказати, як урядові організації, так і неурядові організації, які мають мандат на гуманітарне розмінування, вони надають статистику. І статистика, на жаль, жахлива. Жахлива статистика і відповідно до того, скільки вилучено боєприпасів, мін, гранат і так далі, стільки і тих людей, які загинули або отримали поранення в результаті того, що заміновані є території. І також ще хочу додати, що коли ми говоримо про розмінування, це, звісно, йдеться Донецька і Луганська область. І говоримо про те, що є деякі ділянки, земельні ділянки, на яких працювали фермери. І, на жаль, зараз вже шостий рік війни, і вони не можуть працювати. І не можуть працювати чому? Тому що території їх, де вони працювали, були заміновані. Поясніть, будь ласка, гуманітарне розмінування, що це таке? Чим воно відрізняється від простого розмінування? Гуманітарне розмінування – це комплекс дій заходів, які призначені для того, щоб території, які були заміновані, їх розмінувати. І, звичайно, є ще оперативне розмінування. І ми говоримо про те, що міжнародні організації, які займаються гуманітарним розмінуванням, це, можна сказати, ті організації, от які зараз і надали можливість нам побувати у прес-турі в серпні місяці цього року, який був організованим координатором проєктів ОБСЄ. І це організації «Halo Trust». Це організація DDG, тобто це датська група з розмінування, яка теж активно займається розмінуванням на цій території. І це організація Demine Solutions, теж займається розмінуванням. І ще є декілька організацій, ну, не буду всіх їх називати, але говоримо про те, що є, звісно, і військові, які займаються, і гуманітарні організації, неурядові, які займаються розмінуванням. Декілька можу одразу надати пояснень. Те, що ті міжнародні неурядові організації, які займаються гуманітарним розмінуванням, в них працюють демінери.
Тобто це ті фахівці, які розшукують, знаходять ці міни або розтяжки, або гранати, не розірвавшися, які, і потім вони надають інформацію, тобто помічають, надають інформацію. Надалі ця інформація передається якраз Міністерству оборони, військовим, і тоді вже другий етап, можна сказати так, це займаються сапери, тобто військові, фахівці, які мають необхідне обладнання, необхідний фах і все те, щоб мінімізувати ризики. Звісно, що коли ми говоримо про демінерів, то це, можна сказати, це звичайні люди, які в колишньому житті до початку військового конфлікту 2014 року займалися абсолютно різними професіями, були абсолютно різними фахівцями. Коли ми були у прес-турі, ми спілкувалися з ними безпосередньо, і вони називали різні свої фахи, різні свої роботи. Хтось був поваром, хтось був менеджером з продаж. Тобто дуже різні. І потім вони навчалися демінерству, тобто як правильно це робити. По-перше, щоб і захистити себе, своє життя, і захистити колег, тих, які поруч. Тому що коли ми виїжджали в ці поля, які зараз при розмінуванні, тобто ми були на саме цих ділянках, і ми бачили, що в принципі, є і ті, які працюють один на якійсь окремій ділянці, відведений для цього, а є, які працюють тільки вдвох, наприклад, якимось приладдям, яке для цього, і тільки вдвох можна працювати. Тому, звичайно, ми говоримо про командну роботу, про те, що коли ти працюєш, особливо в такій небезпечній роботі, ти завжди думаєш не тільки про себе, і не тільки про своє життя, але і про життя інших, які з тобою поруч, які з тобою рядом. І тому говоримо про те, що от є різниця між демінером і сапером. І, звичайно, я розумію, і ми теж дізналися про те, що це дуже різні люди, це дуже різний фах. І різні завдання. Так, і різні завдання. Тому що, коли ми запитували в організації «Халотрас», скільки, наприклад, йде навчання, щоб стати демінером, тому що ми бачили, що люди говорили, фахівці говорили, що вони були не військові в колишньому житті і не мали ніякого до цього, ну, до мінної безпеки, протимінної безпеки або до яких військових фахів не мали ніякого відношення. І зрозуміли, що це навчання, це є курси спеціальні, на яких вивчають, вони десь тривають півтори місяці, якщо я правильно говорю, ну декілька місяців, можна так сказати. Потім вони складають іспити, там, звичайно, що це дуже важко, тому що по себе особисто я можу сказати, коли ми були в полях і нам показували, як все це відбувається, то ми надівали це знаряддя, надівали цей одяг захисний, надівали цей візор, який на голові, і це дійсно дуже важко. Так ми просто ходили по цих полях і вивчали, що як робиться, але нам було дуже так, знаєте, спостерігали за тим, як в цьому захисному одязі люди працюють повний робочий день, і це незалежно від погоди. Чи то жара 40 градусів, як в нас цього літку було, чи то якась погода, яка там дощ, або ну, щось. Тобто погодні умови, вони, в принципі, впливають на їх роботу, як ми дізналися, але такі самі форс-мажорні, наприклад, дощ, який лівневий, тобто просто йде, і тоді вони говорять, що неможливо вже нам шукати, вишукувати, тоді вони там призупиняють роботу на цей час. І ще хочу додати, така теж була для нас несподіванка. Нам говорили про те, що от коли йде розмінування на земельних ділянках, і біжить кіт або собака, або інша тварина, то в цьому випадку вся команда виводиться з цієї території. Ну і, звичайно, чому, в принципі, питання таке очевидне. Тому що це рух, ми не знаємо, куди
побіжить, на що там вплине цей кіт або собака, або інша тварина, і може бути вибух. Тому в цьому разі вся команда призупиняє роботу і виводиться на безпечне місце. В яких зонах відбувається ось гуманітарне розмінування? В сірих зонах чи... Ні. От щодо сірих зон, я думаю, це буде експертна оцінка. Гуманітарне розмінування – це відбувається на тих територіях, які вже звільнені. Тобто, якщо ми говоримо про сіру зону, яка між там, КПВВ і потім так, є така зона, то там розмінування не може відбуватися. Ми також на прес-турі цікавилися цим питанням, експерти нам відповідали, тому що розмінуються тільки ті території, які вже звільнені. От. І говоримо про те, що в сірій зоні це не може бути. Тобто в сірій зоні і в тій зоні, яка зараз є окупована, гуманітарне розмінування може бути тільки тоді, коли територія буде звільнена. Ось про сірі зони у нас є коментар листом. Чому не йде розмінування в сірій зоні конфлікту і чи є небезпека для людей, які перетинають лінії розмежування щоденно, нам листом прокоментував старший офіцер оперативного управління адміністрації Державної спеціальної служби транспорту Михайло Конопельник. Розмінування в сірій зоні не здійснюється через ряд причин. Це недоцільність. Через ведення бойових дій територія буде знову забруднена. Великі ризики для життя демінера, і жодна сторона конфлікту не піде на розмінування в сірій зоні знову ж таки через ведення бойових дій. Якщо людина перетинає лінію розмежування через контрольний пункт в'їзду-виїзду по відповідному маршруту, то ризиків немає. Будь-яке відхилення від безпечного маршруту автоматично створює загрозу для життя та здоров'я, тому що ті території заміновані та забруднені вибухонебезпечними предметами. Саме так листом прокоментував ситуацію того, що не йде розмінування в сірій зоні конфлікту старший офіцер оперативного управління адміністрації Державної спеціальної служби транспорту Михайло Конопельник. До речі, чи інформують населення про ризики, що несуть міни та вибухонебезпечні предмети? Так. Звичайно, що це інформування йде, іде від багатьох організацій. От саме коли ми були в прес-турі, і Державна служба надзвичайних ситуацій, вона теж говорила про інформування. Інформування йде як міжнародних неурядових організацій, так ми бачимо і від урядових організацій. Ось, наприклад, є статистика від Державної служби надзвичайних ситуацій. Вони надали таку: упродовж 7 місяців 2020 року фахівцями ДСНС на території Донецької області, от тільки за одну область. Проведення занять у закладах освіти 46, охоплено 2498 осіб. Далі, проведено інформаційно-роз'яснювальних бесід 520, охоплено 18838 людей. Розроблено та розповсюджено 12213 листівок. Далі можу сказати, от онлайн-тестування йде для учнів окремо 1-6 класу і окремо 7-11 класу. Ну, тут пояснювати не треба, тому що, звичайно, що різний вік у дітей, і тому різні ці питання для онлайн-тестування. І онлайн-тестуванням охоплено 19095 дітей. Тобто це дуже багато, і це тільки статистика Державної служби надзвичайних ситуацій і тільки по Донецькій області. А ще ж займається і Данська група з розмінування, і Халотраст, і Demand Solutions. Тобто багато організацій, які цим займаються. І от можу показати, якщо є така можливість, такі є наліпки, отакі нам роздавала Данська група з розмінування, це ті інформаційні матеріали, які призначені для дітей. І для дітей окремого віку вони різні. Тобто, коли діти бачать, наприклад, отакий маленький буклет, і ми тут бачимо, що просто є, що таке мінометна міна, протипіхотна, розтяжка, граната, то вже він уявляє хоча б 4 картинки, але вони бачать, що якщо щось небезпечне буде на цій земельній ділянці, то вже дитина може зрозуміти, що робити. І, звичайно, що тут одразу написано, що робити. Чи це не чіпай, не підходь і зателефонуй 101. Тобто це дуже такі прості речі, які, звісно, зберігають життя. Є статистика, і статистика є
і по дорослим людям, звичайно, і по дітям. Тому що діти, от ми розуміємо, якщо є така розбивка, учні там 1-6 класу, 7-11, то є статистика, яка говорить про те, що більшість дітей, які після 10 років, а саме експертна думка, що десь від 10 до 14 років такий вік, який дуже цікаво, якщо щось таке бачать, їм підійти, може подивитись, може і розібрати. Тобто різні є випадки. І коли ми працювали теж в проєкті з пораненими цивільними особами, ми теж стикалися з такими історіями, що люди дорослі розповідали про дітей або про сусідів, дітей сусідів, про те, що діти дуже хочуть побачити, наприклад, те, що ніколи в житті не бачили. Наприклад, якусь міну, яку він побачить. І він не знає, ну або якщо і знає, ну все одно є така зацікавленість там підійти, або сфотографувати, або побачити. І це може бути небезпечно. Тому що ми не знаємо, як зреагує цей вибухонебезпечний предмет на цю дитину або людину, яка підходить близько. І от цей коментар, який був експертний, про те, що дійсно, коли люди перетинають лінію розмежування і вони дотримуються обов'язкових правил, інструкцій, умов, які, тобто не заходити там, де є таблички міна або замінована територія, або небезпечно, тобто завжди є такі табличці, вони червоним кольором упродовж лінії розмежування завжди є. І якщо людина буде притримуватися, то, звичайно, немає якоїсь такої загрози для життя. А якщо людина буде думати, що ну табличка є, але може мені пощастить, тоді випадки, звичайно, що бувають. Чи є ось така статистика, дійсно, поранених і вбитих від мін? Так. Статистика є, але, як говорили нам і представники Halo Trust в Україні, вона змінюється. Тому що ми можемо зараз з вами бути в студії і не знаємо, що там може трапитися. Ну, на жаль, таке життя, тому що це може бути в будь-яку секунду. Є от така статистика, яка була надана організації Halo Trust нам у прес-турі. Від мін та вибухонебезпечних речовин, що залишилися у Донецькій та Луганській області поблизу житлових районів, загинуло та було поранено 2202 особи, в тому числі 130 дітей, от про що ми зараз говорили, що, на жаль, діти то теж є. 953 жертви з цього числа від 2202 осіб є цивільними особами, що були вбиті або поранені при спробі перетину лінію зіткнення або виконанні сільськогосподарських робіт в полях, при зборі грибів, ягід, в лісах, лісополосах або інших обставин. І є така статистика, що найбільш поширеним типом жертв в Україні, які перебувають під ризиком, це чоловіки працездатного віку. Ну, є така статистика, яка надана нам була, от, знову ж таки, міжнародною організацією Halo Trust. Ось на питання, чому Україна на п'ятому місці, так? Так, саме чому Україна на п'ятому місці серед лідерів за кількістю жертв, відмін та вибухонебезпечних предметів, у нас є коментар менеджерки зі зв'язків з громадськістю благодійної організації «Благодійний фонд Halo Trust Україна» Марини Зозуляк. Статистика Landmine Monitor – це звіт щорічний, який робиться для відслідковування ситуації з протипіхотними мінами, тому що згідно Отавської конвенції, підписантами якої є багато країн світу, ці наземні міни мають бути знищені. Згідно їх звіту 2019 року, Україна там посіла п'яте місце за кількістю жертв, мін та інших ВНП. Але згідно нашої внутрішньої бази даних, статистика по Україні з кожним роком покращується. Тобто, якщо в 2016 році у нас було порядка 60 постраждалих на місяць, то в 2020 році це вже близько 8 людей. І якщо казати про причини цього лідерства України, то основними є тривалість конфлікту, це хаотичність його початку і обізнаність людей про небезпеку, яка початком конфлікту виникла в місцях їх проживання або десь поруч із ними. Вона була практично нульова, ця обізнаність. Люди не володіли
діли навіть розуміння базових правил поводження з вибухівкою або з якимись там підозрілими вибухонебезпечними предметами, змінами. Статистика у нас на початку конфлікту була дуже сумна. Практично всі учасники сектору протимінної діяльності в Україні займаються з 2015-16 років інформуванням про мінну небезпеку цивільного населення, навчання мінним ризикам. Ця робота, плюс люди в селах, їх навіть внутрішня обізнаність, вона росте, статистика покращується. Це був коментар менеджерки зі зв'язків з громадськістю благодійної організації «Благодійний фонд Халотраст Україна» Марини Зозуляк про те, чому Україна серед лідерів за кількістю жертв від мін та вибухонебезпечних предметів. Тож, статистика змінюється на краще. І ось хотілося поговорити про гуманітарне розмінування. Розрахунок, терміни. Це в нас 10 років, до 10 років, якщо не помиляюся. Так, ну експерти говорять цей термін, тому що ми розуміємо, що дуже швидко це не може бути. Коли ми, знову ж таки, були у прес-турі і бачили, як це відбувається, то дійсно це дуже кропотлива і така робота, коли на один там квадратний метр приходить багато часу, і тому швидко розмінування не може йти. І дійсно, думки експертів різняться, але є така, можна сказати, загальна в Україні, що близько 10 років приблизно ще знадобиться після закінчення військового конфлікту. Пропоную тоді ось про це послухати ще один коментар. Так. Ще один коментар начальника координаційної групи протимінної діяльності штабу ООС Олександра Чижа про осіб, котрі отримали інвалідність внаслідок ВНП та термін гуманітарного розмінування. Операція та операція об'єднаних сил отримали інвалідність у зв'язку з пораненням, контузією, каліцтвом, належить до осіб з інвалідністю внаслідок війни та інформація про таких осіб, диференційовано з урахуванням належності особи до відповідної підкатегорії, повинна вноситися до даного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги. Розмінування, за попередньою оцінкою фахівців, розмінування може тривати до 10 років. За оцінкою, тому що площа стоїть, оцінити реально можуть тільки після закінчення, коли вже настане мир, тоді реально оцінять забрудненість території, тоді реально вже буде визначено конкретні там. І в зв'язку з тим, що зараз також залучається неурядові організації для гуманітарного розмінування, а коли закінчиться період, то будуть і залучені військові, і державна служба надзвичайних ситуацій. Справа в тім, що військові ще зайняті розмінуванням, будемо так сказати, оперативно. Ми слухали коментар начальника координаційної групи протимінної діяльності штабу ООС Олександра Чижа про осіб, котрі отримали інвалідність внаслідок вибухонебезпечних предметів та термін гуманітарного розмінування. Тож, мабуть, наостанок нашої програми варто дізнатися відповідь на питання, чи має протимінна діяльність нормативно-правове ось врегулювання в Україні. Так, так. Є нормативне правове регулювання. По-перше, хочу сказати про закон, який набув чинності у 2019 році, це закон про протимінну діяльність. І саме в цьому законі якраз і закріплено поняття гуманітарного розмінування, яким і зазначається, що це комплекс дій, які направлені на те, щоб ліквідувати цю небезпеку, яка пов'язана з мінами, з вибухонебезпечними предметами. Включають сюди нетехнічні, технічні обстеження, складання карт території і очищення забрудненої території. Тобто саме в цьому законі якраз зафіксовано це поняття гуманітарного розмінування в Україні. Чи вистачає людей задля гуманітарного розмінування? Ось ви казали про демінарів, саперів. Їх вистачає? Ну, на це питання мені складно сказати, тому що саме в цій сфері я не працюю як експерт. Ну, на мою думку, зараз організацій багато, але така забрудненість території і стільки часу потрібно на розмінування, наприклад, відповідно якоїсь території, що, на мою думку, скільки б не було організацій, все одно можна і можна ще продовжувати набирати цих демінерів, саперів, які будуть очищувати території. Тому що дійсно це багато територія, це велика Донецька область, Луганська, які зараз знаходяться в складі України, які не окуповані на даний час, все одно це велика територія. Ну що ж, тепер ми
і наші слухачі і глядачі знають, що таке гуманітарне розмінування. Ну і, власне, що задля цього потрібно зробити, аби в Україні був мир. Саме про це говорили ми сьогодні з нашою гостею Наталією Алябьєвою, правозахисницею, експерткою з дотримання прав людей на сході України. Дуже вам дякуємо. В студії працювали Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».